Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон у прямому ефірі денний випуск новин. Отже, почалось. Через прогнозовану хуртовину миколаївці у паніці запасаються продуктами харчування та речами першої необхідності. І не ліпша ситуація і на міських дорогах. Шляхи на в'їздах до міста для вантажівок перекриті. Як і обіцяли в гідрометцентрі, напередодні Різдвяних свят Миколаїв опинився в полоні хуртовини. Сильний вітер, сніг та замаскована ожеледиця викликали миттєву реакцію серед городян. Люди спустошують полиці магазинів. Так, запасти, звісно, все в принципі є. А то зараз, так була передача, сказали, що домітять, мало що зможе так довести, так що треба було скупитися повністю. Хуртовина принесла з собою не лише побоювання стосовно продуктів. Нагадали про себе і неочищені дороги, а точніше про них нагадали водії. Все почало заносити, тут, де побризгали в цю дорогу, заносить сильно, а так к вечору взагалі не проїдемо. Тієї ж думки дотримуються і пішоходи, адже в святкові дні потреба в громадському транспорті збільшується в рази. Плохо, дуже плохо. Чому? Ну, потому что оно не чистится, оно падает. Это аварийная ситуация. Это будет опять какие-то проблемы на дорогах, пробки. Людям на работу ездить, на службу и так дальше. Такая же ситуация и с маршрутными такси. Ну, пока мест 30 машин на линии. А всего? Ну, обычно. Ну, 35-40 машин на линии. Уже 30 осталось. С каждым кругом все меньше и меньше. Сейчас еще круг, им уже бесполезно будет толку. Нету дорог. Какие могут быть дороги? Посипали і все, каша на дорозі. Їхати тяжело. А от ситуація з пасажирами не змінилась. От тільки дорожне питання їх зіпсувало. Так все діло. Тільки всі паніка. Всі злі на дорогі, на машини, на нас. Що ми можемо зробити? Найкраща ситуація і на під'їздах до міста. По всій області тимчасово на автомобільних дорогах загального користування державного та місцевого значення обмежено рух транспортних засобів. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Зранку Миколаївщину замітає хуртовина. До негоди в області заздалегідь готувалися всі структури. Працівники медицини також вжили необхідних заходів. І про це повідомляє управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Спеціалізовані бригади швидкої медичної допомоги другої черги приведені в стан підвищеної готовності. Перевірено стан медичного обладнання та його відповідність нормам для роботи в надзвичайних умовах. Перевірена наявність необхідних медикаментів. Медичний персонал заслухав відповідний інструктаж щодо надання медичної допомоги особам, які отримали переохолодження. Налагоджено зв'язок з районними відділами Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, управлінням з питань надзвичайних ситуації міської ради та облдержадміністрації, районними державними адміністраціями. Організоване цілодобове чергування керівного складу закладів охорони здоров'я. Санітарний транспорт забезпечений необхідною кількістю пального та медикаментів. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку зі складними погодніми умовами та заметами на дорогах комунальні служби почали роботу з розчищення доріг та пішохідних переходів. Станом на 9:30 ранку комунальне підприємство «Автодор» вивело на дороги 10 машин для обробки доріг сіллю. До цьогорічної негоди в місті підготувались не на жарт. З першими сніжинками на дорогах Миколаєва з'явилась спеціалізована техніка. Разом із тим, комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» опублікувало інтерактивну карту руху спеціалізованого транспорту. Карта враховує прибирання доріг в дві черги. Перша черга – основні магістралі. Ознайомитись з картою можна, зайшовши на сайт підприємства або через Google карти. На сторінці також зазначено, яка саме бригада та на якому проміжку дороги коли має працювати. Також користувачі андроїдів за допомогою програми «Укрвий Миколаїв» можуть відслідковувати в режимі онлайн, де саме в даний час працює снігоочисна техніка. Активні городяни організовуються в групи за допомогою соціальних мереж та в разі необхідності готові допомагати тим, хто цього потребує на дорозі. На перший рік працює група добровольців «Сніжний патруль». Зв'язок із ними тримати можна через канал «Зело». На сторінці департаменту житлово-комунального господарства у Фейсбуці під певним постом городян просять залишати повідомлення про ті ділянки тротуарів, пішохідних переходів, проїздів транспорту, де рух ускладнено. Варто пам'ятати про те, що в разі взаємодопомоги та дотримання правил особистої безпеки в місті залишатиметься порядок.
На продовження випуску зведення з зони проведення антитерористичної операції. Там ситуація залишається неспокійною, але контрольованою. Попри обстріли ворожими військами наших захисників і забороненою мінськими домовленостями військової техніки частішують випадки провокацій зі стрілецької зброї. Також супротивник посилює розмежування. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів та гранатометів різних систем вони вели вогонь по Новозванівці, з гранатометів та стрілецької зброї по Талахівці та Станиці Луганській, а по Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти вели вогонь по Мар'їнці, з гранатометів та стрілецької зброї по Гнутовому, Павлополю, Широкиному, Мар'їнці, Красногорівці, Водяному та Новотроїцькому. По Старогнатівці вела вогонь БМП противника. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії вели вогонь по наших позиціях в районі Троїцького, а з 82-мм мінометів по Авдіївці. З гранатометів та стрілецької зброї по Луганському та Авдіївці загалом зафіксовано 32 обстріли. Одного нашого військовослужбовця поранено. А напередодні Різдва представники громадської організації «Миколаїв. Єдина родина» подарували виставу для дітей морських піхотинців. «Чарівну завісу. В світ казки» відкрив Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Вистава відбулася у рамках благодійної акції. Представники громадської організації «Миколаїв. Єдина родина» вирішили влаштувати для дітей свято напередодні Різдва. Дана організація уже неодноразово проводила подібні акції. Їх діяльність в основному спрямована на допомогу дитячим закладам, родинам військових. Із художнім російським театром вони співпрацюють уже давно. Проте дана акція відбулася вперше. Моральная поддержка, поддержка даже материальная. В наше время это не последнее дело. Поэтому мы все время стоим на таких вопросах, как помощь, добрые различные мероприятия, которые, в общем-то, людям хоть немножко украшают и улучшают жизнь. Благодійні акції у театрі проводились неодноразово. Це здебільшого допомога малозабезпеченим сім'ям, багатодітним родинам, онкохворим. Мы проводим благотворительные акции по показу спектаклей детям с семей, с многодетных семей, с семей, в котором, в общем-то, малые достатки. Бывает, что нет у кого-то возможности заплатить за билет. Такое тоже бывает в нашем обществе сегодня. Я думаю, что мы найдем для этих людей место в зале, для того, чтобы они получили удовольствие от встречи с нашими актерами. Вистава «Чарівник смарагдового міста. Дітище театру». Повість Олександра Волкова була адаптована для сцени. Режисер Василь Цимбал у співпраці із керівником літературно-драматургічної частини Мариною Васильєвою створили цю казку-мюзикл. Щоб зацікавити маленьких глядачів, автори доповнили сюжет веселими піснями і танцями. Музичний супровід забезпечив миколаївський композитор Олександр Сичов. Это настолько задорно, настолько весело, и малыши в зале во время сказки, они просто встают и начинают подтанцовывать нашим персонажам. Это очень, очень хорошо, это значит, что их волнует то, что происходит на сцене, и то, что им интересно. Казкові персонажі супроводили малечі до чарівного світу країни Оз. Про те, як це – виступати перед маленькими глядачами, розповіли актори, задіяні у виставі. Это же другой зритель, он по-другому реагирует, он не прощает ошибок, он более такой нетерпеливый. Он, если ему не интересно, он начинает зевать, скучать, он разговаривает. А если интересно, он смеется и более благодарен. Поздравляю вас всех с Новым годом петуха. Желаю вам быть такими же яркими, неординарными, как эта птица. Роль мне давалась несложно, потому что я девочка в душе. Мне было это очень сложно сделать. Дорогие детки наши, николаевцы, поздравляем вас с Новым годом. Желаем, чтобы все у нас было хорошо. Будьте добры, будьте счастливы. Після перегляду вистави на малечу чекали подарунки. Олена Спірюгова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в новорічні дні – передчасне свято Великодня. Узбережжя одного з німецьких островів, що в Північному морі, засипало пластиковими яйцями від кіндер-сюрпризів. Звідки взялось таке диво? На березі. Дивіться далі.
Причина раптової появи різнокольорових пластикових контейнерів від кіндерів виявилася банальною – шторм. Вантажне судно йшло у німецький порт Бремерхафена, коли потрапило у бурю. Через негоду судно загубило один з контейнерів з кіндерами, які потім викинуло на узбережжя німецького острова Лангеоох. Влада острова звернулася до жителів з проханням допомогти терміново прибрати яйця, щоб їх не віднесло у море. Небайдужих виявилося чимало. Особливо активними стали школярі та 27 вихованців місцевого дитячого садка. Окрім яєць, волонтери знаходили також іграшки Лего, мережеві кабелі та пластикові мішки. За даними представника місцевої туристичної служби Томаса Прея, жителі Лангеоога та гості міста збирали пластикове сміття весь четвер та будуть збирати всю п'ятницю, адже загалом їм доведеться очистити ділянку берега довжиною в 500 метрів. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини, а наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Вже о 19-й розповім набагато більше, тож лишайтеся з нами і вдалого вам продовження цього зимового дня.